Обстрілюють із повітря, з неба і з моря. Із початку повномасштабного вторгнення в Україну окупанти вже зруйнували понад 250 тисяч житлових будівель, підрахували урядовці. І ця кількість невпинно зростає, бо по мирних містах і селах росіяни гатять щодня. Лише на Київщині таких осель було за 25 тисяч, проте частину з них вже вдалося відновити. Серед щасливців і мешканці однієї з п'ятиповерхівок в Гостомелі – їхній дім відремонтували за кошти, зібрані через платформу «Юнайтед-24». Місцеві урядники кажуть, під час реалізації проєкту ще вдалося відчутно зекономити. Скільки саме і чи оцінили ремонт власники помешкань, кореспондентка ТСН Олена Лоскун розкаже. 76-річна Людмила Мефодівна показує свою квартиру. Вон ванну надали, раку надали. Плитка на підлозі, сантехніка та двері. У помешканні пахне новим ремонтом. А ще донедавна тут була розруха. Стінами текла дощова вода. Ми все повикидали, все ж воняло, все ж грибком взялось. Жінка плаче, бо на схилі літ їй довелося пережити страшне. У цьому будинку в Гостомелі з родиною мешкає вже понад 40 років. Тут зустріла і повномасштабне вторгнення. Пригадую, на початку березня 22-го росіяни по її п'ятиповерхівці вгатили так, що земля здригнулася. Людмила Мефодівна саме переховувалася у підвалі. Це ж було утро. Ми якраз хотіли задрімнути. Коли наш дім отаково затрусилось, побачили, що наш дім горить. Ми більше нічого не бачили. Пізніше стало відомо, окупанти зруйнували цілу секцію прямо навпроти квартири жінки. Її сусіди з 9 осель взагалі залишилися без нічого. Серед них багатодітна сім'я та літні люди. Будинок на понад 300 людей взялися відновлювати навесні 23-го. Знищені помешкання відбудовували з нуля. Понівечені, як у Людмили Мефодівни, відремонтували. Горище утеплили, перекрили дах, оновили фасад. На це витратили трохи більше року. Гроші на роботи назбирали через платформу «Юнайтед-24». Ініціативу започатковано президентом України. Житло нарешті повністю здали в експлуатацію. Це четвертий проєкт з 18 закінчених в цьому році. Те, що нам вдалося відновити цей будинок, велике для нас випробування, тому що попереду ще дуже багато, на жаль, таких зруйнованих будівель. Загалом вартість проєкту мала потягнути на понад 61 мільйон гривень, але зекономити вдалося майже 17 мільйонів. Зокрема, і завдяки технічному нагляду та контролю за роботами міжнародної організації ПРООН. Ми радіємо, коли люди повертаються у свої квартири. Ми будемо продовжувати працювати з урядом та обласними адміністраціями, щоб українці, житло яких постраждало, знову могли щасливо жити у своїх домівках. На повністю завершений ремонт прийшла подивитися і Світлана. З квартира моєї мами. Вперше ми побачимо вже закінчений ремонт. Вона ключі від квартири отримала лише сьогодні замість мами, яка нині у від'їзді. Заходили, але сюди двері були зачинені, сюди самому не можна було зайти. Треба було проситися у будівельників. Каже, з тим, що було до, звісно ж, не зрівняти. Ну, по-перше, панелі попросідали, зі стелі вилася вода, коли йшов дощ, і все було вигорівше. Проте деякі зауваження все ж має. Я так думаю, що прийдеться щось мамі дороблювати однозначно, але дякувати, що хоч зробили те, що зробили. Очільник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко каже, у них по цьому об'єкту основне питання було щодо терміну виконання робіт. Загалом, за ходом відбудови або ремонту кожного будинку та квартири на Київщині слідкують прискіпливо і хочуть, аби все відновили якнайшвидше. У нас цифра більше 30 тисяч об'єктів зруйновано та пошкоджено, більшість з них – на жаль, це 24-25 тисяч житло, багатоквартирні будинки, приватні будинки. Використовуючи всі наявні програми, які у нас є, ми на сьогоднішній день відновили вже 17 тисяч об'єктів, з них більшість – це 13-14 тисяч об'єктів, це житло. Що і як потрібно доробити, мама Світлани вирішить, коли вже повернеться додому. А от Людмили Мефодівни тепер основне завдання – назбирати гроші на нові меблі, бо з довоєнного майже нічого не лишилося. Але ви раді, що сюди повернулися, правда? Ой, я довольна, що я в своїй хаті. Може, я вмру, то в своїй хаті. Олена Лоскун, Данило Лисенко, ТСН 1+1.
Марафон «Єдині новини».